Добре, брат. Потім зайдеш, просив слово. Да, слово. Ілиш сразу слово. Я можу сразу сказати. Да? Да. Ну, як на серці лежить. Як на серці, да. Я можу сразу сказати, а потім іти займатися. Да, Карсу Олексію, пожалуйста. Просто, вот. Да. Аллилуйя. Так що, сразу скажеш, припомогайся. Конечно, я можу стрималися. Да, добре, добре. Я сейчас тоді помогуся. Да. Да, давайте встану. Аллилуйя. Да. Прославим Бога. Прославим Бога. І сповідаємо символ віри, що ми віруємо. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий злянці, ісцели немочі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимося всі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Символ віри. І сповідуємо, в кого ми вірували. Амінь, амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас людей ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І розіп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином одинакове поклоніння і одинакова слава, що говорив через пророків в єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Алілуя, алілуя. Молитва Духу Святому, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь, амінь, амінь.